Підсумок дня випуску новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні про таке. Епідемії грипу у Дніпрі зараз немає. Лікарі нагадали основні правила захисту від грипу та ГРВІ. 9 місяців чекають обіцяного. 10 квітня минулого року комунальна вантажівка протаранила 11 машин. Жодної компенсації потерпілі не отримали і досі. Віртуальна дуель. Міський голова звинувачує керівників БК «Дніпро» з Ютуба. Президент клубу відповідає з телеекрану. Чому за 9 місяців Борис Філатов розлюбив баскетболістів? Показник захворюваності на грип та ГРВІ у Дніпрі росте, проте лишається у межах норми та не перевищує епідемічний поріг. Наталія Гінякіна, завідувачка відділення Дніпровського міського відділу лабораторних досліджень, повідомила, протягом останнього тижня госпіталізовано 199 пацієнтів. По допомогу до медиків звернулися понад 4 тисячі людей. Заняття призупинили у 24 навчальних закладах міста. Не працює 49 класів. Я нагадаю, що у Дніпрі минулого тижня від грипу померла дворічна дитина. Лікарі вкотре наголошують, що вакцинація залишається єдиним дієвим способом захисту від грипу. Вона рятує і тих, кому протипоказана. Якщо людина потрапляє у коло захищених, ризик захворіти для неї суттєво зменшується. Медики закликають не займатися самолікуванням і при перших симптомах звертатися до фахівців. Грипп характеризуется преобладанием именно таких вначале неясных симптомов. Это высокая температура, это тяжелейшая интоксикация, это болевой синдром. У детей это бывает сложно определить, потому что дети не всегда могут пожаловаться адекватно на то, что они ощущают. Чтобы попередить заболевание, варто дотримуватись основных рекомендаций. По возможности уникати мест скупчення людей. І дотримуватись основних правил особистої гігієни, частіше мити руки, частіше привітрювати кімнати і проводити вологе прибирання. 10 квітня минулого року у Дніпрі сталася аварія. Комунальна вантажівка «КРАС», яка перевозила техніку для прибирання міста, на проспекті Поля влаштувала автотрощу. Водій не впорався із керуванням і на повній швидкості зніс 11 автівок. Потерпілі в квітневій аварії вже майже понад 9 місяців не можуть отримати компенсації та страхові виплати. Суд першої інстанції не знайшов винуватця. Наразі потерпілі шукають правди в апеляційному суді. 27 січня планували черговий розгляд справи, але засідання вкотре перенесли. Для розгляду потрібен слідчий, що складав протокол аварії, а той попередньо через службовий графік із листопада минулого року не може дістатися суду. Цього разу сталося так само. Я прекрасно розумію, що судья не имеет права там требовать его обязательную явку, и учитывая того, что это полиция не дежурит, может быть, так просто совпало, что он не может явиться. Но будем надеяться, что 10 февраля в 11 часов будет заседание, и он сказал, что явится. Надеемся, что после его пояснений уже будет вынесено решение суда. І ще у квітні, одразу після пригоди, заступник міського голови Михайло Лисенко обіцяв потерпілим компенсації із міського бюджету. У тому числі пану Артему, чия машина відновленню не підлягає, нову автівку. Нічого із обіцяного не сталося. За словами потерпілого, чиновники поки що від своїх слів не відмовляються, але суд мусить знайти винного. Міська рада для того, щоб виплатити нам компенсацію, вони не відмовляються. О тому, що потрібно виплатити, вони згодні, да, вони виплатять, але їм потрібно рішення суду, на основі якого буде встановлено, що да, винувата КП, либо Олейник, так як він є сотрудником КП, мабуть, більш бухгалтерський питання, тому на основі цього рішення вони будуть робити виплати.
Мітингарі перекрили під'їзди до головного офісу Приватбанку. Від вересня 2019 року під стінами офісів і відділень Приватбанку у Дніпрі збираються люди у жилетках Нікопольського феросплавного заводу. Вони вимагають назад 22 мільйони гривень, які керівництво заводу виділило фінустанові, коли та була приватна. І поки керівництво заводу намагається через суди повернути гроші, відділення та офіси банку залишаються в облозі. За словами працівників банку, із нового року мітингувальники вдаються до загострення конфлікту, перекривають входи до будівлі, а також під'їзди службового транспорту. Тепер, кажуть, доводиться звертатися по допомогу до правоохоронців. Ну, коли вони є, вони допомагають. Перший раз вони розблокували під'їзди тиждень тому. Сьогодні вони майже розблокували, майже. Але люди там продовжують стояти, вони, щоб проїхати, треба з кимось домовлятися. Ми звертаємо увагу на те, що будь-який захід, який є, будь-де, він повинен бути в межах правопорядку, в межах закону. Тобто ті моменти, які не є в межах правопорядку, ми звертаємо увагу поліції, викликаємо поліцію і намагаємося зробити так, щоб життєдіяльність всіх, хто тут є, поруч була нормальна. Міський голова Дніпра проти приватних баскетболістів. Конфлікт навколо культурно-спортивного комплексу «Шинник» має окреме відгалуження. Це віртуальна дуель між Борисом Філатовим і Валерієм Кондратєвим. Президент баскетбольного клубу «Дніпро» був у відпустці, коли вийшов 13-й випуск відеоблога міського голови «Запитай Філатова». У ньому очільник міста кілька разів підкреслив, що у комунальному закладі оселився приватний клуб і звинуватив керівництво у зловживанні бюджетними коштами, за які нібито влаштовані кабінети і бані. Президент клубу неабияк здивований, адже до цього Борис Філатов був щиро захоплений діяльністю клубу, досягненнями команди і порядком у спортивному комплексі. На особистий контакт, каже Валерій Кондратєв, міський голова зараз не йде. Люди, які командують цією баскетбольною командою, така тавтологія вийшла, вони собі там устроили синікуру. Тобто вони отримують фінансування з міського бюджету по двом направленням через КП «Шинник» і через КП «Ігрові види спорту» устроили там собі прекрасні кабінети, бані, спортивні зали, наняли туди частну охрану, завели туди своїх орендаторів. За півгода до цього Голодський голова був тут, своїми глазами все бачив, походив по паркету, походив по вспомагательним поміщенням, залу, був в роздівалках, пройшов по всій інфраструктурі. И был в очень большом недоумении, как можно было это сделать. И восторг у него был естественный. Днепр – это столица украинского баскетбола. И вы являетесь лицом нашего города и действительно подтверждаете своими спортивными достижениями славу нашего города. Это очень важно для города, когда есть такие парни, которые несут знамя не только спорта, не только баскетбола, а фактически знамя города и демонстрируют успехи города. Это очень важно для людей. Поэтому спасибо вам большое за ваш спортивный труд. Хочу отдельно выразить Валерию благодарность. Он реальный энтузиаст. Очень хорошо, что у нас есть в том числе люди, действительно энтузиасты, предприниматели, бизнесмены, которые вкладывают в это не только свои деньги, но в том числе вкладывают и частичку своей души и сердца. После того, услышать от него, что здесь мы понастраивали кабинеты и понастраивали бани, здесь сидим, но, вы знаете, это за рамки мужского как-то выходит. Есть, если бы человек позвонил тебе и сказал, там, глаза, Валерий Валерьевич, давайте увидимся, обсудим, что-то здесь не так, что-то так. Этого не было. И я не знаю, как после этого может человек смотреть в глаза, если здесь одно, он говорит, что здесь все прекрасно, это столица украинского баскетбола, здесь мы все развиваем, а с другой стороны он рассказывает, будучи здесь, что здесь какие-то бани, какие-то кабинеты и какие-то помещения мы сдаем в аренду. Вот, пожалуйста, мы здесь находимся, может любая инициативная группа болельщиков, фанатов прямо сейчас пройти по зданию, посмотреть, найти здесь бани, повытаскивать оттуда людей, выкидывать арендатора. Пожалуйста, все это есть. Если это получится, то человек в пиджаке, который давал интервью, тогда он прав. Но я уверен, что этого просто быть не может. Наче на стику тектонічних плит. У Дніпрі вкотре провалився ґрунт.
Величезний яр з'явився на ярмарковому узвозі біля торговельного центру «Курчатівський». 27 січня рух вулицею перекрили. Співробітники комунальних підприємств «Дніпроводоканалу» і «Дніпрогазу» вже ведуть аварійні роботи. Окрім водогінних, на місці провалля були і газові труби. Вони цілі, вода лише трохи пошкодила їхню ізоляцію. Ліквідувати провалля планують протягом доби, проте коли відкриють проїзд для транспорту, впевнено сказати не може ніхто. Причиною виникнення траншеї посеред дороги комунальники називають пошкодження труб Дніпроводоканалу через ґрунтові води. Ми чекаємо на роз'яснення ситуації від представників міської ради. Усі подробиці у найближчих випусках новин. Поговорю тут водоканал, що це все підземні води. Водоканальну вони устранили, а потім вже зарили. І через якесь время пошли эти подземные воды. Все, он, видите, подмыло, обмыло. У Дніпрі суд відмінив домашній арешт Олексію Цаценку. Тепер учасник смертельного ДТП може вільно пересуватися, ходити на роботу та по особистих справах. Сторона потерпілих разом із прокурором наполягала на подовженні цілодобового домашнього арешту. Але адвокат Цаценка заявив про погіршення стану здоров'я підсудного та на неможливість, по-перше, відвідувати лікаря, а по-друге, утримувати власну родину, в якій є малолітня дитина. Я нагадаю, Олексій Цаценко обвинувачений у справі ДТП, внаслідок якого загинув політолог Сергій Ляшченко. Водій серйозних травм не отримав і спробував втекти із місця аварії. Його спіймали патрульні. Виявилося, він був п'яним. Влітку 2018-го Цаценка визнали винним і засудили до 6,5 років ув'язнення. Втім, через помилки у процесуальних діях апеляційний суд скасував це рішення. Наразі справа розглядається наново. Ми твердо орієнтовані на виконання всіх требувань суду, неукоснительно їх соблюдаємо, постійно сюди являємося. І рівним счетом ми ніяким образом не можемо собі дозволити таку розкош, як нарушати наші закони. Тому ми сюди будемо являтися постійно. Як вберегтися від грипу? Чого чекають потерпілі у квітневій аварії проти міської ради? Та конфлікт між Філатовим та керівниками баскетбольного клубу «Дніпро». Ці теми вже пролунали в ефірі. Більше шукайте на нашому сайті та у соціальних мережах 9 каналу. Заходьте, читайте і лишайте власні коментарі. Для нас це важливо. Ми рухаємося далі і у другій частині випуску про таке. 75-та річниця визволення в'язнів із найбільшого табору смерті. Дніпро вшановує пам'ять жертв Голокосту. Страх, морози і навіть загибель колег. Експедитор, який побував в Антарктиді, поділився досвідом із дніпровськими школярами. Тригодинна екскурсія метрополітеном. Режимний об'єкт відкрив двері для бажаючих. Екскурсія режимним об'єктом, селфі на даху старого вагону і круглий стіл щодо тарифів. На такий захід містян запросив дніпровський метрополітен. Охочих виявилося чимало. Люди, зізнаються запрошенню, дуже зраділи, бо залаштунки метро вважаються закритими для відвідувань. До екскурсійної групи долучилася і наша знімальна група. Юлія Бублик бачила, що відбувається поза станціями дніпровського метрополітену. Ексклюзивна екскурсія для містян стартувала з багатоповерхівки праворуч від автовокзалу. Саме тут – мозок дніпровського метрополітену. Все керування здійснюється з цієї кімнати – диспетчерської потягів. Поїздний диспетчер контролює повністю роботу всіх підрозділень метрополітену. Значить, движение поездов на участке, хозяйственную работу в ночное время и нахождение пассажиров на станции с помощью видеокамер. Весь режим работы в дневное время – это перевозочный процесс, все остальные ремонты производятся в ночное время. Відтак метрополітен Дніпра працює цілодобово. Його роботою керують 4 диспетчерські. Обладнання в них і досі аналогове. Да, система эта 70-х годов постройки, но по безопасности она превосходит все системы. При строительстве трех станций
данная система будет полностью меняться на ARM поездного диспетчера. То есть переходить полностью на цифровую. Замінить диспетчерське обладнання турецька компанія, що добудовує нові станції метро у Дніпрі. Вот это все взяті образці пород під городом Дніпропетровська на будущій трасі Дніпропетровського метрополітена. Тобто під нами гранітні породи вот такого виду. Дві диспетчерські, музей метрополітену і нарешті депо. На кожній із цих локацій екскурсантам розповідають про історію та поточну роботу метрополітену. Серед слухачів – хлопчина із Америки. Я вперше у Дніпрі. Я турист зі Сполучених Штатів. Приїхав побачитися з друзями, які тут мешкають. Дніпро – дуже гарне місто. Метро не завжди в моєму туристичному списку, але у Дніпрі воно обов'язкове до відвідування. Дуже ладне метро, парадне. Все у мармурі і в чудових кольорах. Супер гарно. Уже в депо екскурсанти лишаються на 2 години. Після оглядового маршруту рушають у конференц-залу. Тут управління транспорту проводить круглий стіл з мешканцями Дніпра. Ми бачимо, що є такі досить пробіли в нашій комунікації з містянами, тому ми намагаємось зараз якомога частіше з ними общатися. На порядку денному – теми підвищених тарифів, недобудованих станцій та нової транспортної моделі міста. Городяни прийшли зі своїми питаннями. В першу чергу хотілося б услышати відповіді на ці питання. З чим зв'язане подорожання? Дійсно ли воно обосновано? Мені цікаво, як надалі буде розвиватися наша система метро та як взагалі планується організувати інтер'єри, якісь під'їзди та тому подібне у новій системі. Була схема метро того, яким він був бути ізначально. 3 лінії, одна із станцій повинна була доходити до Тополя, 2 лінії з'єднають найвіддалені частини міста між собою. Хотілося б, щоб його все-таки достроїли і той проєкт, який повинен був бути ізначально, все-таки був реалізований. Дати відкриття нових станцій робітники метрополітену назвати не наважуються. А про тарифи кажуть, з 2007 року у світі не існує жодного самоокупного метро. Так, разова поїздка одного пасажира коштує дніпровському метрополітену 18,5 гривень. Купуючи квиток, пасажир відшкодовує лише третину цієї суми. Загалом екскурсію та круглий стіл відвідали понад 160 людей. Такого напливу охочих працівники метрополітену не очікували. Ажіотаж змусив замислитись. Ідею екскурсій у метрополітені готові розвивати. Але візити можливі лише за заявкою. Оформляється заявка письмом на адрес либо директора Дніпровського метрополітену, либо на адрес департаменту транспорту і транспортної інфраструктури міської ради. У заявці треба вказати мету візиту, вік та кількість екскурсантів. Їх має бути не більше 20. Такі екскурсії будуть безкоштовними, обіцяють у метрополітені. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Голод, життя за колючим дротом і щодня небезпека смерті. 27 січня, 75 років тому, у 1945 році, визволили в'язнів найбільшого табору смерті – Аушвіц-Біркенау, що в Освенцимі, в Польщі. 7 000 свідчень зібрали науковці, які зберігають історію Голокосту. Ці розповіді вони уклали у навчальний посібник для викладачів «Розслідування Голокосту від куль». Над книжкою працювали з 2004 року, матеріали збирали по всій Європі. Науковці відвідали понад 3 000 місць, де були масові розстріли євреїв. Своє дитинство у гетто пам'ятає Фаїна Самойлівна. Жінці 81 рік. Довелося пройти через голод та життя в ізоляції під колючим дротом. Нині жінка – керівниця спілки малолітніх в'язнів гетто та займається волонтерською діяльністю. Сама я з Вінської області. І в нас була велика сім'я, знаєте, як в містечках. Було дуже багато. Але рядом з нами було село, которое 7 километров от нас. И вот там, в том селе, 18 человек родства наших, их всех расстреляли. Мы остались живы. У меня 2 брата, один еще остался жив, второй умер. Мама у меня умерла, но я по памяти помню, как мы были, местечко было огорожено проволокой.
Багато подібних живих історій потрапили у видання навчальних посібників для викладачів розслідування Голокосту від куль. Дані посібника збирали з 2004 року по всій Європі. Дослідили близько 3000 місць масових розстрілів та захоронень. Зафіксували 7000 свідчень людей, які своїми очима бачили, як розстрілювали їх сусідів-євреїв. Навчальный посібник, он был создан для того, чтобы учителям, помочь учителям рассказывать об этой тяжелой части нашей истории, и чтобы с учениками они могли на доступном уровне, ну, во-первых, узнать историю, а во-вторых, смотивировать или чтобы заставить их задуматься, и чтобы вместе мы могли работать, создавать лучшее будущее для нас сейчас и для них, для молодежи в будущем. 27 січня весь світ відзначає День пам'яті жертв Голокосту. Саме у цей день, 75 років тому, визволили в'язнів найбільшого нацистського концтабору у місті Освенцим. У Дніпрі в цю скорботну дату провели церемонію вшанування жертв геноциду та зачитали поминальну молитву. Для нас це дуже важливий день, тому що батьки і всі, хто був раніше, живы, они не рассказывали полной информации. Поэтому для нас это важно, и мы, конечно, приходим, но я, в частности, должен был сказать поминальную молитву, то, что очень важно, чтобы это было услышано, и сказано было несколько слов. Який він – найхолодніший материк планети? І як вижити у крижаній пустелі? Відповіді на ці питання школярі Дніпра шукали у життєвій історії нашого земляка. Сергій Гордієнко цілий рік провів в Антарктиді. Там був інструктором із психології виживання і, крім того, досліджував погоду. Про страх і буденність, про екстремальні температури та загиблі експедиції. Дивіться просто зараз. Приготовлення пищі, збор снаряження, обов'язково якісь замітки, збор даних по метеорології, а потім цілий день пахота. Так, пригадує Сергій Гордієнко, проходив кожен день в Антарктиді. Туди чоловік потрапив у 38 років, зараз йому 62. Вихідні, каже, випадали рідко, лише під час хуртовини. На крижаному континенті наш земляк провів цілий рік. Навчав молодих хлопців виживати і досліджував стокові вітри. Фронтальний вітер, якщо ви представляєте, він рухається в одному напрямку, і він покриває поверхність землі. І вже по розпадкам він рухається самостійно, де він міняє напрямку за рахунок рельєфу. Раньше считалось, что при таком раскладе ветер, воздушные массы охлаждаются внизу. Но после сбора данных оказалось, что наоборот нагреваются за счет скорости и трения. Тепер ці дані допомагають полярним суднам у навігації. Щоб встановити метеорологічне обладнання, Сергій долав кілометри поза межами станції. Пересувався пішки на лижах або каяком. З 12 експедиторів він єдиний працював просто неба. Ніхто не виходив, крім мене. Я працював один. Але, знаю попередній досвід англічан, я знаю, що погибло 3 експедиції. Одну групу віднесло на крижині, друга загинула в лавині. Ще одна експедиція зникла безвісти. Я, кстати, знайшов її останки, там, скажімо, частину лагеря. На питання, чи не було йому страшно працювати за межами станції, Сергій відповідає так. О страхі потрібно думати, як о помічники, які допомагають в потрібний момент правильно зреагувати і виконувати задачу. Сергій запевняє, лютих морозів у Антарктиді не було. Температури від мінус 10 до мінус 19-20, ніж вони не опускались. Але мій досвід низької температури – це Сибір і Арктика. І у мене досвід 51 градус мінус. Нині свої мандрівки та експедиції досвідчений полярник описує в книжках та підручниках. Зараз чоловік мешкає у Києві і викладає в столичному виші. 28 січня світ відзначатиме 200-річчя відкриття Антарктиди. У Дніпрі до цієї дати приурочили інформаційний захід. Одним з лекторів став Сергій Гордієнко. Також дітям розповіли про видатного українського мореплавця, який жив ще 200 років тому. Ми перевидали
книжку путівних нотаток першого навколосвітнього мореплавця Російської імперії, ну і українця Зніжина Юрія Лисянського. Цікавий факт. Лисянський – єдиний українець, який особисто зустрічався із Джорджем Вашингтоном. Утім, історія мореплавця дітей вразила трохи менше. Себе школярі уявляють скоріше в ролях полярників. Ну, експедитором я себе уявляла. Це, я уявляю, як це складно, взагалі не кожна людина витримає. Я хотіла б досліджувати тварин. Які там тварини є, крім пінгвінів, чайок та левів. Я більше себе уявляю як турист. Або так побувати, подивитися і повернутися. Побачити цих пінгвінів, косаток, цю усю фауну, флору, ці крижані землі і ці скелі, які десь виникають прямо з снігу. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Це всі матеріали нашого випуску. На продовження дивіться і слухайте про спорт і погоду. У День пам'яті жертв Голокосту на 9 каналі документальна стрічка «Праведники народів світу» про українців, які під страхом смерті рятували євреїв. Я дякую вам за увагу. До зустрічі у вівторок увечері.